ЗСУ перехоплюють ініціативу ворога і продовжують контратаки на просування довкола Бахмуту. І поки фланги ворога продовжують сипатись, і військові, і урядовці пояснюють, якою ціною це відбувається. Метри тут в іншій ситуації вимірювалися б кілометрами. Про бахмутську пастку для росіян, а ще про вже 10-ту повітряну атаку від початку травня. І про першу офіційну заяву Пентагону щодо пошкодження Петріота. І найголовніше – деталі внутрішнього звіту військово-повітряних сил США, з яких ми нарешті дізналися, скільки насправді часу потрібно українському пілоту, щоб сісти за штурвал американського F-16. Дивіться хроніку 450-го дня великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. Заходим в посадку, давай, Рух ЗСУ на флангах біля Бахмуту не зупиняється. Українські бійці перехоплюють ініціативу у ворога і контратакують. Як повідомив речник Східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий, подекуди за добу сили оборони просунулися на дистанцію до півкілометра. Ситуація важка, але контрольована. Эвакуация! Ляду открой! Давай! Я наложил турникет, смотрите, давайте, спасайте его! ЗСУ досі тримають і південно-західну частину Бахмуту. Тож усі заяви російського міністерства нападу про буцімто вже повністю захоплене окупантами місто – це лише черговий інформаційний фальстарт, кажуть у Міноборони. Але просування довкола Бахмуту – це геть не легка прогулянка. Про це кажуть і урядовці, і командири, і рядові бійці. Треба розуміти вартість цього просування. Там надзвичайно складно виконувати бойові завдання, тому що ворог сконцентрував величезну кількість своїх зусиль. І, власне, там кожний метр – це як 10 кілометрів просування в інших умовах. І вчора ми спостерігали, і зараз ми спостерігаємо, що ворог намагається повернути собі оці втрачені, по суті, кілометри. Але їм не вдається, всі атаки наші військові відбивають. Наступ не дається нам легкою ціною. Противник не тупий, вбогий та боягузливий, як його показують деякі експерти. Противник впертий та жорстокий. Але ми рухаємося вперед, ми вигризаємо кожен метр української землі. Слава Україні! Дуже тяжко. Танк працює по дорозі, міномет. Висять дрони цілодобово. Іванківське горить повністю, його стирають з лиця землі. Так само, як і Бахмут стирають з лиця землі. Дуже тяжко, але ми працюємо. Україна переможе, Бахмут вистоє, Бахмут стоїть. І все буде Україна. Активні бої за Бахмут тривають від серпня 2022-го. І рух ворога, який за цей час обчислюється кілометрами, це не рух, це стояння на місці, наголошують у Міноборони. Бій за Бахмут має стратегічний результат, адже втрати Росії лише на цій ділянці вже сягнули 70 тисяч убитими і пораненими загарбниками. І поки ворог не може виграти на полі бою, він звично вдається до терору. Вже 10-та масована повітряна атака за 19 днів травня. Росія цілила крилатими ракетами та дронами камікадзе. І знову в 10-те під прицілом Київ. Повітряні сили знищили 19 із 22 запущених шахедів та 3 із 6 калібрів. І щодо роботи новітніх систем ППО, з'явилася ясність в історії, яку так радісно роздмухували московити. Твердили, що під час атаки псевдогіперзвуковими кинджалами знищили частину комплексу «Петріот». У Пентагоні офіційно відповіли, пошкодження справді були, але такі незначні, що ремонт провели на місці. І тепер ППО знову на бойовому чергуванні. Можу підтвердити, що одна система «Петріот» була пошкоджена, але тепер вона полагоджена і перебуває в повністю робочому стані. Якщо ви волієте дізнатися більше деталей, то краще звернутися до української сторони. Американське ППО – це безсумнівно добре, але американські літаки – це ще краще. Коли у
українські пілоти зможуть сісти за F-16. Інтернет-видання Yahoo News стверджує, що згідно з отриманими ними таємними звітами військово-повітряних сил США, двоє українських льотчиків проходили тренування від лютого цього року і вже зараз можуть сідати на нові залізні пташки. Тож термін навчання з очікуваних 18 місяців скоротився до 4. Такі самі очікування має і міністр оборони України Олексій Резніков. Нам говорили, що Петріот буде вимагати 10 місяців навчання, мінімальний термін підготовки. 10 тижнів достатньо було нашим хлопцям і дівчатам опанувати Петріот. І ви знаєте, саме українці збили перший кінжали вже 7 штук, чого ніхто в світі раніше не робив. Аналогів нет, тема закінчена. Тому я переконаний, що розмови, що треба 6-8 місяців для підготовки пілотів-інженерів, закінчиться тим, що через 3-4 місяці наші пілоти будуть виконувати бойові завдання. І цих завдань буде достатньо, коли Україна визволятиме усі окуповані території. І як готуються до цього окремі окупанти, можна побачити в одному з відео, знятих десь на Запорізькому напрямку. Вот вторая партия доблестных воинов наших. Граница на замке, никто не проберется. Все четко. Вот, пожалуйста. Черти, ебаные черти, Олексій Пасак, 5 канал.